Місце для спілкування соціальних ініціатив, творчості і не тільки. Віднедавна у Білківській громаді функціонують два молодіжні хаби – у Імстичеві та Великому Раковці. Осередки працюють з метою реалізації творчого потенціалу молоді. Білківська сільська рада нам надала приміщення, і з початку минулого року ми організовуємо тут різні заходи для згуртування молоді, для активного змістовного проведення дозвілля. Ми би хотіли, щоб цей простір став місцем згуртування молоді, де молодь зможе реалізовувати свої ініціативи, зможе активно займатися громадською діяльністю. Реалізація проєкту допоможе молоді працювати в команді та буде всебічно розвивати її здібності. Осередок у Великому Раковці облаштували в рамках міжнародної співпраці. Відкрився він за ініціативи благодійного фонду «Ніка» та організації ООН по справам біженців. Розрахований на внутрішньо переміщені особи та молодь. Поки що ще у нас було тільки тут один захід. Був у нас цікавий спікер, тренер Сергій Вожжов, якщо не помиляюся. Був один тренінг. Були запрошені і внутрішньо переміщені особи, і молодь, представники молодіжної ради. У просторах організовують культурний відпочинок і різноманітну діяльність молоді у вільний час. На мою думку, це дуже важливо, щоб створювати такі молодіжні простори, тому що молоді можна куди подітися, можна прийти подивитися фільм або просто зібратися, пограти в ігри. Ми часто граємо тут в мафію або в лісових комісарів, дуже цікава гра. Під час війни це дуже важливо, тому що у нас маленьке село, де немає, по суті, ні кафе, ніде посидіти, не можна де зібратися з друзями. А так, як є молодіжний простір, де ми можемо разом провести час. За словами Іванни, молодіжний простір – це місце, де молодь буде гуртуватися та спілкуватися. Можна тут просто поспілкуватися, можна познайомитися з кимось новим. Ми в молодіжній раді, я знайшла дуже багато собі друзів, які теж готові брати участь у громадських таких ініціативах. У задумах ініціативної групи чимало ідей для подальшої активної роботи. У зв'язку з можливістю техніки у нас є проєктор, можна буде проводити кіновечори, можна буде проводити якісь сесії навчальні, ярмарку, виставку. Дуже велика перспектива. Важливо створювати нові можливості для молодих людей, щоб вони могли реалізовувати себе та втілювати свої ідеї, каже пані Оксана. По-перше, аби молоді було де провести вільний час, аби була можливість якісь нові знання отримати, якісь нові цікаві речі почути. Але дуже важливо, аби ще в нас були якісь цікаві спікери. Завдяки міжнародним партнерам в осередках є все необхідне технічне оснащення. Недавно ми завдяки різним проектам за співпраці з благодійним фондом «Центр громадських ініціатив», за співпраці з громадською організацією «Простір молоді», ми закупили різні ігри, де це по фінансовій грамотності, світ громад, і молодь активно збирається і грає ці ігри, активно проводить дозвілля. Молодь задоволена наявністю нових просторів, адже тут вони зможуть не тільки проявити себе, а й знайти нових друзів. Мені в молодіжному просторі дуже подобається. Тут можна знайти нових друзів. Граємо настольні ігри, учимо домашнє завдання та пишемо. Ми складували коробки для документів, там, ну, для всячого. Ми граємося. Надалі у громаді планують розвивати осередки, адже молодь є рушієм розвитку громади, створюючи та реалізовуючи нові проєкти.